Веслувальники Олімпійської збірної України 26 липня прибули в Токіо. У складі збірної – южницька веслувальниця Анастасія Тодорова. На Олімпіаді спортсменка ФСК «Хімік» виступить у двох напрямках – байдарка двійка та четвірка. Я думаю, що четвірка – це лодка, яка має показати себе максимально добре. Тим більше ми розуміємо, що Олімпійські ігри – це така, як сказати, лотерея, мабуть, по великому рахунку. И может быть все, что угодно, и поэтому нужно бороться до конца. И те лидеры, которые были лидерами, могут поменяться. Поэтому, конечно, хочется и будем делать все для того, чтобы медали были Украины. Останні приготування до змагань проходили на тренувальній базі під Києвом в місті Обухів. У тренуваннях були задіяні 5 байдарочниць – Анастасія Тодорова, Людмила Кукліновська, Марія Повх, Юлія Юрійчук, Марія Кічасова-Скорик. За основу взяли відпрацювання у командному русі, розповідає про тренування Анастасія. Ми більше акцентувалися на скатаності, тому що функціональна і дистанційна робота вже заложена, тобто в будь-якому випадку ти вийдеш на дистанцію і зможеш її відпрацювати. Тобто, как бы, в принципі, ти готов, організм готов, мишці готові. Вот. Но нужна скатаність лодки для того, щоб всі свої можливості реалізувати саме в прокаті і в рухі в лодці. Тому що скатаність, вона дуже важлива для того, щоб була реалізація. Вот. І, звісно, мабуть, 80% часу ми уділяли скатаності. І, ну, я думаю, що дистанція покаже, складно говорити, але чувствуємо себе добре і скатались добре, підготовились. Окрім приготувань на воді, дівчата пройшли ґрунтовну фізичну підготовку в залі. На цих іграх команда налаштована працювати та боротись, додає Анастасія Тодорова. Настроїться на роботу, настроїться на боротьбу, це найголовніше. Легко не буде, легко не буде ніколи. И не было никогда. И тут надо быть готовым к этой тяжелой борьбе. И бороться за каждый сантиметр, особенно на финише. Прошлая Олимпиада показала о том, что реально, вот еще бы чуть-чуть нам финиша, дистанции бы чуть-чуть, и мы бы выиграли те 0,3 секунды. Мы бы догнали. Поэтому борьба должна быть до конца. Загалом збірна з веслування має виступити на Олімпійських іграх у 8 видах програм. Очолить команду в Токіо головний тренер збірної, дворазовий олімпійський чемпіон, южненець Юрій Чебан.